На цій світлині син Олександра та Ірини Логінових, Євгеній Логінов, з позивним Мальдер. До полку «Азов» хлопець вступив у 2018 році. У нього була третій ступінь плоскостопія, він був негоден. У нього був білет, білий білет. Він бігав, іскав фотографію, ну, рентген стопи нормальний, щоб його взяли. І врачі завжди говорили, удивлялись, люди бігають, ще знімок такий, щоб не пойти. Він пішов. У 2019-му Євгеній брав участь у боях на Світлодарській дузі. Далі – повномасштабне вторгнення. Він звичайно писав, але, мабуть, чувствував, що це останній зв'язок з ним. Він позвонив, ми з ним поговорили. Він дуже сильно переживав за нас. Находясь в таких тяжелых условиях, голодая, нехватка воды, вооружения, он беспокоился о нас, о родителях. Говорил, мама, папа, выезжайте. С Николаевым читал там паблетик. Загинув Євгеній 5 травня 2022 року на Азовсталі в місті Маріуполь. Нам сообщили 7 мая, що він погиб. Последний раз ми з ним розмовляли 27 апреля. До сих пор тела у нас нету, уже прошел год и месяц. Я просил его, береги себя, потому что он у нас единственный, не женатый. У нас никого не осталось, ни внуков, никого. Ініціаторка фотовиставки «Азов. Янголи Маріуполя» Віра Литвиненко. Її син Владислав Литвиненко з позивним «Вектор» 23 березня 2022 року внаслідок артобстрілу з боку російських військ загинув в Маріуполі. Ми демонструємо наших героїв, наших захисників, щоб люди бачили, що це цвіт нації, щоб розуміли, якою ціною ми виборюємо свою незалежність. Наймолодшому 18 років. В січні, 20 січня, якщо я не помиляюсь, 20 січня йому виповнилось 18 років. Це якраз перед самою війною. Ну і в основному вони всі молодість тут. Коли ти заходиш сюди, ти ставиш собі питання, а що роблю я для перемоги? І розумієш, що робиш замало. Тому я думаю, що це понадважливо. Пам'ятати, приходити, шанувати. На фотовиставці представлено близько 200 світлин. Експонуватиметься у виставковій залі до 9 червня. Вхід вільний. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.